все уже, конец, это конец. У меня мир стал не чорно-білий, а чорний. Такі думки заполонили Світлану, коли вона дізналась про свій ВІЛ-статус. Рік тому, здаючи аналізи перед невеличкою операцією, вона й уявити не могла, як зміниться її життя. Перші дві тижні я вже чуть ли там, ну, не прощала з життю. Типа все, мне там осталось чуть-чуть. Пока я ждала результата, я бегала каждый день в церковь, ставила свечку. Вот так, как говорится, як тривога, то до Бога. Молода та успішна жінка не могла повірити у те, що має ВІЛ. Усвідомлення прийшло згодом. Разом з ним – розуміння. Потрібно жити далі. Світлана почала читати та вивчати проблему імунодефіциту. Їй здавалося, що про її статус зрозуміло усім довкола. Тому необхідно було знайти людей з таким самим діагнозом. Мне нужно увидеть людей, которые живут с этим. Потому что одно дело там как бы рассказывает врач или психолог, или интернет, а другое дело, мне надо было их видеть. С собой визуально. Да, потому что у меня были такие мысли, что на мне написано. Так Світлана потрапила до обласного відділення всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ. Тут вона дізналась про те, що ВІЛ – це не вирок. Сьогодні це діагноз такий же, як сахарний діабет, или, который не приводит к смерти. Сегодня люди могут полноценно жить, рожать здоровых детей. Позитивная семья может родить здоровых детей. Только благодаря тому, что есть антиретровирусная терапия, которая сегодня помогает жить, дает возможность. Антиретровірусна терапія розвивається з кожним роком і є дуже ефективною в лікуванні ВІЛ. Терапія діє таким чином, що в першу чергу вона знижує вірусне навантаження, тобто знижує кількість вірусних агентів в організмі. А по-друге, антиретровірусні препарати тонізують імунну систему, тим самим підвищуючи кількість лімфоцитів в крові. Саме наявність в крові достатньої кількості лімфоцитів забезпечує боротьбу з захворюваннями, які ускладнюють стан людини з позитивним статусом. Приймаю терапію, ми можемо мати достатньо плодотворну, нормальную жизнь и ничем не, будем говорить так, не стигматизировать себя. Катерина дізналась про свій статус більше 10 років тому. Каже, від шоку та страху почала вести не зовсім прийнятний спосіб життя. Вживала алкоголь, палила, в надії, що це прискорить смерть. Та потрапивши до мережі людей, які живуть з ВІЛ, дізналась про терапію. Сьогодні вона кохана дружина та щаслива мати двох абсолютно здорових дітей. Прийшла в громадський центр, зустрілась в центрі СПІДа, теж, ну, дівчатки займались там ще в іншому громадському центрі. Ми з ними розговорилися, я почала приходити до них, вони мене психологічно настроїли, що це не так вже важко. Я вже другий раз одружена, то він також здоровий, і ми живемо, у нас чудова друга дитинка родилася, також здорова, без статусу, без нічого. На жаль, чимало людей занадто пізно дізнаються про свій ВІЛ-статус. І коли ВІЛ набуває останньої стадії, він перетворюється на СНІД. А цю хворобу людству перемогти поки що не вдалося. Таких людей направляють на стаціонарне лікування. Та важливою є не тільки медична допомога, а й моральна підтримка. Тому соціальні працівники Хмельницького відділення Всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ, постійно проводять розмови із хворими, допомагають ліками та іншими необхідними речами. Лікарі кажуть, така співпраця із соцпрацівниками необхідна і дає людям надію. Ну, співпраця дуже важлива через те, що люди, які пройшли через дану проблему, вони допомагають адаптуватися новим пацієнтам, які тільки зустрілися з даною патологією. Співпраця важлива для того, щоб вони могли скерувати їх правильний шлях, наставити людям, що це виставлення такого діагнозу, це не є вже катастрофа, кінець світу. Ось цим діагнозом можна жити, можна приносити користь і собі, приносити користь і оточуючим людям. Зрозуміло одне, що лише при правильному лікуванні і догляді за собою людина може прожити ту кількість років, яка йому була відведена. ВІЛ – це жахливе хронічне захворювання, але його можна стримувати, з ним можна жити. Хоча ще у 2004 році в Україні терапії не було. Сьогодні ж вона доступна і абсолютно безкоштовна. 2004 год, ще ніхто не знав о том, что есть лечение, о том, что есть возможность жить, полноценно жить. И естественно, что многие наши клиенты не дожили до этого дня. В 2006 году наши детки смогли получить терапию. Сегодня, слава Богу, они уже наши подростки, они уже прекрасные люди, они уже полноценные члены общества.
СНІД вже давно не є хворобою наркоманів чи сексуальних меншин. Нині найчастішим способом передачі ВІЛ-СНІДу є гетеросексуальний незахищений контакт. Медики закликають усіх з відповідальністю ставитись до свого здоров'я, використовувати засоби контрацепції і перевірятись на наявність вірусу імунодефіциту. Якщо навіть у вас виявили ВІЛ, це не кінець. Були періоди, коли в нас не було лікування, я був крайній песиміст, але це було 15 років назад. За 15 років це все помінялось в корні. Все. Будь ласка, в нас є вибір лікування, в нас є запаси ліків більше, ніж на рік вперед, вже зараз постійно. Тобто ми все нормально, тому я оптиміст. Лікарі нагадують, чим раніше знайдуть ВІЛ, тим довше проживе людина. Перевірити себе сьогодні дуже просто. Тести в аптеках, в центрі СНІДу та в представництві мережі людей, що живуть з ВІЛ, доступні кожному. Протестуватись можна безкоштовно та анонімно. За 30 з лишком років від СНІДу померло більше 40 тисяч людей. Сьогодні є можливість не тільки не збільшувати цю цифру, а звести кількість смертей від СНІДу до поодиноких випадків. Кожну третю неділю травня в усьому світі вшановують людей, які померли від страшного захворювання. У Хмельницькому до цього дня влаштували флешмоб, аби згадати усіх, хто помер від СНІДу, та закликати оточуючих бути толерантними до ВІЛ-позитивних людей. У флешмобі взяли участь студенти, школярі та соціальні працівники. Це привертає увагу людей, тому що це привертає увагу влади до проблематики. Зараз ВІЛ – це не вирок, зараз є лікування, яке дає людям життя, яке дає і дарує людям 100% життя. Центром міста учасники флешмобу пронесли полотно із іменами тих, хто помер від СНІДу. На майданчику перед кінотеатром Шевченка запалили свічки. На завершення відправили у небо кульки із листами тим, хто помер від цього недугу. З надією на те, що СНІД не забиратиме більше життя. Це буде останній, скажімо так, останній посил їм, шана і сподівання на те, що все ж таки більше люди не будуть помирати від такої хвороби. Земба, Сергій Рибчинський, підсумки, телеканал «Ексклюзив».